Добрий день, любі дітки! От вже скінчилася зима і настала весна. Що ж відбувається у природі з приходом весни? Сонечко частіше світить і повітря стає теплішим. Тане сніг, течуть струмочки, прокидається земля, виростає зелена травичка і з'являються перші весняні квіти. Вертаються з теплих країв птахи. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться слід листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Весняних місяців всього 3. Перший – березень, другий – квітень, третій – травень. Березень ще називають ранньою весною. У березні природа ще спить. У березні ще буває багато снігу, але через потепління і дощі він липкий. І ліпити з нього сніжки легко і просто, так що можна встигнути зліпити останніх сніговичків. Тривалі морози змінюються довгоочікуваним теплом. Кожним днем яскраве березневе сонце сильніше нагріває землю. Сонячних днів стає більше і подекуди починає пробиватися травичка. З'являються перші весняні квіти, підсніжники та проліски. Квітень – другий місяць весни. Він приносить з собою тепло. На деревах з'являються бруньки. Розпускаються перші листочки, цвітіння дерев. Повертаються з півдня перелітні птахи. Квітень – середина весни. Теплих сонячних днів стає більше і на вулиці стає тепліше. Цвіте верба і кульбабки. Чути спів птахів у парках і скверах. У квітні починаються весняно-польові роботи. Травень одягає природу у новий чистий одяг. У травні дуже часто йдуть дощі і можна почути перший гуркіт грому. У травні починається цвітіння дерев, яблунь, вишень, слив, каштанів, кленів, верби. Краса кругом, свіжі листочки на деревах, подекуди чути дзижчання бджіл. Ще немає комарів і прогулянки на свіжому повітрі – нескінченне задоволення. Травень ліс одягає, літо в гості чекає. Весною жива природа оживає. Комахи виходять з укриттів, тварини линяють і виводять потомство. А ви любите весну? Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!